1 листопада 2012 року розпочалась реєстрація осіб для участі в пробному зовнішньому незалежному оцінюванні, який відбудеться в березні 2013 року. Під час пробного тестування учасники матимуть можливість ознайомитися із процедурою проведення ЗНО, формами тестових завдань, правилами заповнення бланків відповідей, психологічно підготуватися до складання тестів. Нагадаємо, що реєстрація триватиме до 30 листопада поточного року. Детальну інформацію щодо порядку реєстрації розміщено на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти, на території обслуговування якого особа бажає проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання.